Від надмірних опадів страждає Тернопільщина. У селі Куропець із затоплених домівок відселили 20 людей. Ці ж оселі заливало у 2008-му, тому люди самі наполягали на відселенні, не чекаючи, поки вода накоїть ще більше лиха. Яка ситуація в Куропці зараз, ми спитаємо у Світлани Павук. Світлано, вітаю. Коли люди зможуть повернутися в свої оселі? Вода йде на спад чи прибуває? Добрий вечір, Наталю. Сьогодні в день дощу вже не було, тому рятувальники припускають, що вже за кілька годин вода піде на спад. Проте увесь день пересуватися можна було лише на човнах. Люди спочатку налякалися, боялися, що вода почне стрімко підніматися, тому рятували майно та худобу. Людям пропонували переночувати в приміщенні інтернату, але вони вирішили перечекати велику воду у родичів та знайомих. Уже другу добу тут працюють рятувальники, допомагають мешканцям затоплених осель. По мірі поступлення води, підйому води в річці Куропець, ми почали проводити евакуацію. Провели евакуацію з 11 помешканців. Це є по 50, по 70 сантиметрів води в цих будівлях. Ці хати у Куропці підтоплює не вперше. Люди нарікають, їхні оселі ще не просохли після попередньої повені, а компенсації за неї вистачило лише на ремонт. Тепер його доведеться робити знову. Тим часом, за словами мешканців підтоплених будинків, діти постійно хворіють, бо живуть у вогких домівках. Дівчинці 6 років. Ми здали аналізи, показали наберкульоз, приписали їй протиберкульозний засіб. Сказали від того, що сирість в кімнаті. Ми не маємо іншого приміщення, і житло ми не маємо за що купити. Рятувальники прогнозують, якщо найближчими днями не буде нових злив, то люди зможуть повернутися у свої домівки. Чи отримують якусь компенсацію, поки невідомо. Принаймні, досі їхніх збитків ніхто не підраховував. Студія. Дякую, Світлана. Світлана Павук із Тернопілля. Люди там в очікуванні матеріальних компенсацій за природній форс-мажор наразі живуть на веслах.